представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Христос воскрес! Воістину воскрес! У ці дні християни усього світу святкують в найвеличніше свято Христове Воскресіння. І попри те, що ми сьогодні будемо розповідати про вулицю, також будемо роздавати великодні подарунки. Мене звати Віталій Човник, ви дивитесь програму «Вуличка». Якщо спитати у пересічного львів'янина, яка частина міста найкрасивіша, то він безперечно відповість, що це центр міста Львова. А точніше вулички поблизу площі Ринок. Проте у нашому місті є інші райони, які не менш вражають своєю неповторною красою. Це, зокрема, є вулиця Генерала Чупринки. Ледь не кожна будівля, розташована на цій вулиці, має свою цікаву історію. Забудова Нового світу, як називали цю частину міста, почалася у 19 столітті. Перша відома назва вулиці – Штандівська. В кінці цієї вулиці стояв хрест, який у 1863 році дав їй іншу назву – Кшижова, від слова «Хрестова». У 1910 році вулицю Кшижову назвали іменем польського намісника Галичини Потоцького, який, утискаючи національні потреби українців, організував виборчий терор і таким чином ввів до Галицького сейму москофільську групу. Потоцького убив львівський студент Ворослав Січинський. За столітті вулицю назвали на честь Олександра Пушкіна, а у 91-му році їй дали ім'я на честь головнокомандуючого УПА генерала Чупринки. Гляньте, ось вражає будинок з вежею, який нагадує замок хрестоносців у Палестині. До сьогодні зберігся оригінальний розпис зоряного неба над брамою. Біля входу скульптура лева. Історики кажуть, що це найсимпатичніший у Львові лев. Декілька кроків далі – будівля номер 58А, колишня фабрика Івана Левинського. Це був відомий і найбільший будівельний концерн, який, так би мовити, працював під ключ. Від придбання земельної ділянки до оздоблення помешкань. Емблема, що засвідчувала знак якості, зустрічається сьогодні на багатьох будівлях Львова. Цю вулицю ми обрали не випадково, тому що тут сьогодні дітки розмальовують писанку. Пропоную піти і подивитися. Те, що писанка є символом великодніх свят, знають усі. Але не кожен володіє технікою виготовлення. Сьогодні учні школи писанкарства діляться з дорослими цими секретами. Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа. Орнаменти та кольори писанки є невипадковими. Жовтий символізує урожай, зелений – багатство, червоний – радість життя. Писанка – це один з найкращих та найдовершеніших символів України. Це маленьке диво, яке кожен може написати сам. Серденька Марії. По традиції ми завжди запитуємо людей, що вони знають про цю вулицю. Оскільки сьогодні програма святкова, будемо питати дещо інше. Чому на Пасху святять хрін? Хто скаже правильну відповідь, отримає прекрасні подарунки від партнерів нашої програми. Це стоматологічна клініка, ваша стоматологія, прекрасний подарунок. І також ось ці чудові Пасхи від ювелірної лінії «Соломія». Хрін – це корінь і сила українського народу. Цікава версія, ну, але неправильна. А ви щось знаєте про цю вулицю? Як вона називається? Чупринки. Хто такий генерал? Хто такий генерал Чупринка? Відомий український борець. Правильно, отримуєте подарунок від партнера нашої програми. Стоматологічна клініка, ваша стоматологія, тримайте цей подарунок. Там є номер телефону, ви зателефонуєте, вам все розкажуть. Там 3 відвідування безкоштовно. Дякую. Буде м'ясо не смачне без хрону. Хрін має багато також лікувальних властивостей. Так. І Пасха лікувальна?
і Пасха, так, до свята. Так. Все, що в кошах лозить, все лікувальне. Все лікувальне, так. Неправильна відповідь, але отримаєте від нас гарний подарунок від ювелірної лінії Соломія. Тримайте таку великодну Пасху, так. Нехай вам щастить. Генерала Чупринки. Правильно. Отримаєте гарний подарунок від партнера нашої програми, ваша стоматологія. Грин свята, то точно. Напевне, то, що був смачно його зайця місти. Хто такий Чуприн? Генерал української армії. Отримуєте подарунок від партнера нашої програми. Це стоматологічна клініка, ваша стоматологія. Там є три відвідування безкоштовні. Тут є номер, обов'язково до них зателефонуйте. Українці – народ гостинний. Тому ми зараз при такому святі завітаємо до когось в гості. І подаруємо якомусь мешканцю цієї вулиці прекрасний подарунок. Що з цього вийде і чи пустять вони нас, ми зараз подивимось. Ці мешканці, напевно, десь святкують, бо, на жаль, нікого вдома немає. Христос воскрес! При такому гарному святі хочемо подарувати вам прекрасну, гарну Пасху. Нехай вам щастить, нехай вашому дому завжди буде все добре. Тримайте. Це перша Пасха цього року в мене. І я думаю, що всім жителям нашого Львова, якби такі Пасхи дарували, напевно, була б тільки радість. Якщо всі будуть привітні, то буде жити набагато всім краще і веселіше. Дякую за гарний подарунок. Ну що ж, буду я поспішати додому, тому що так хочеться скуштувати страви великоднього кошика. Пасха, яйце з потертим хроном. Все це наші українські традиції. Христос воскрес! Воістину воскрес! Це була програма «Вуличка», генеральний партнер нашої програми «Ювелірна лінія Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу мушу вам розповісти, чому на Пасху святять хліб. Соломія. Діаманти, золото, вічність. Від Соломії – це найкращий подарунок. Соломія! Знижки до 30%. Отримайте насолоду від лікування та посмішку вашої мрії. Стоматологічна клініка Ірини Кривко «Ваша стоматологія». Львів, вулиця Короленка, 4, офіс 3.